Я вважаю, що центр ваги в Криму це ударне груповання надводних кораблів. Це кораблі Чорноморського флоту. Якщо Росія позбавиться Чорноморського флоту, вона позбавиться всього Чорного моря. І Азовська потім вже теж. Головний удар повинен бути на по корабельному групованні. Це моя бавовна. На складах це гарно, це е, той мізір, це відволікання і протяжка того часу до, я кажу, до кінцевої мети. А от корабельний склад вони вже не поповнять.